то він говорить, що коли ти читаєш Старий Завіт, ну, коли ти стараєшся виконувати, досягати 10 заповідей, всіх приписів, то на тобі лишається покривало. Що таке покривало? Це те, що ти не бачиш фактично істини. Ти не бачиш свободи, ти не бачиш радості, ти не бачиш миру, ти не бачиш виходу. Але коли людина звертається до Господа Ісуса, те покривало зникає. Ну, ми чітко розуміємо, коли ми стаємо дітьми Нового Завіту, да? Коли ми народжуємося згори, коли ми кличемо Господа, коли Христос поселяється в нас, в нашому серці. Господь, про якого я кажу, це далі продовження, є Духом. А де є Дух Господа, там є свобода. Всі ми з відкритими серцями споглядаємо славу Господню. Розумієте, це зовсім інший стан людини, яка ходить в Новому Завіті, яка приймає Христа, яка має відкритий просто доступ через Духа, то, що ми говорили, безпосередньо до Отця. І всі ми були перетворені в Його образ, у все більшій Його слави. І перетворення це від Господа, який є Дух. Старий Завіт ніколи не зміг би, ми це побачимо, і не зможе, можете сказати своєму другу сьогодні, слухай, якщо ти сьогодні стараєшся дотримуватись 10 заповідей, ну не зможуть вони тобі дати спасіння. Ну не зможуть вони наблизити тебе до Господа. Ну не зможуть вони відкрити тобі силу Духа Святого. Вони не зможуть. І у вірі ти не зростеш через 10 заповідей. Уявляєш, як звучить? Ну підійди якийсь вчительці з християнської етики, скажи, що ну не зможете ви. Тому що захід зовсім з іншої сторони. Захід через Христа, алілуя, через Новий Завіт і через обітниці, які дані нам в Новому Завіті. Отже, висновок такий. Старий Завіт – це завіт закону, а Новий Завіт – це завіт благодаті, віри і Духа Христа. І стосунки можуть бути тільки з Духом. Від Духа в Дух. Через досягнення якихось заповідей, законів нема стосунків з Богом. Нема.